Талі, я тебе, звичайно, беру. Ну, мені оцей костюмчик дуже прикольно виглядає, взагалі класний. Так, і ще когось взяти, Явіка можна. Давайте Явіка візьмемо. Ну, треба щось таке поєднувати, технолог і ще щось, бо тому що Ліару взяти, це, чесно, ну, немає сенсу. Так, снайперку прикольна штука, ну, чесно, мені щось вона дуже мало скорострельна. Я більшість до гвинтівок, щось мені дуже подобаються гвинтівки. Я свою любиму візьму. Мотоволоболець буде така. До речі, можна... А, це ж пулемет наш, мені там. Ладно. Повишаю безстабільність. Може щось якесь інше подберу. Можна кількість патронів збільшити. Або зробити більш бронебойною. Мені кажеться, я можу якось утримати. Краще взяти щось помощнейке. Взяти таке, типу, бронебойну модифікацію. Дозволяють пулям пробивати об'єкти толщиною 0,5 метрів. Це виходить, так, 5 сантиметрів приблизно, чи що. Нанося при этом 60% меньше урон, также пробивает 25% защиты бронированных целей. Це було б непогано. Модифікації. Ну, патронів, мені кажеться, і так хватає. Ладно, оцей пушечка саме така актуальна, яку я кайфую від неї просто. Хотів попробувати ото електро постріляти. О, це класний пістолет, наче непоганий. Так, подождіть, треба взяти якийсь пістолет. Цей вес великий щось. А чого він такий великий вес? А, це та що модифікація є. А, до речі, давайте глянемо, що тут за модифікації. Оф. Вместительность можно увеличить. Увеличить. О, вес. А ну давайте вес. Може я візьму цю пушечку з собою і з глушителем. Нічого буде. Крутая штука. Увеличить вес на... Ну вес то... Не. Вес це не цікаво. Повишають урон уміннями на 10%. Генератор призначений. Трошки якось некрасиво виглядає тоді. Давайте з глушителем, щоб було. – 18% при зарядка. Ну, не нравиться мені це, звісно. 18%. А ну, ця пушка стала високою начальною скоростю. Вес оружия также пробивает 70% защиты. Получається, це буде універсальна пушка у мене. В чому суть? Тому що прикольно то, що вона що буде робити. В першу чергу буде ось цією штукою пробивати щити, а то ще буде і броню пробивати. Це круто. А цей пістолет заваженький, мені кажеться. Зараз з глушителем буде ефективніше взяти. 38%. Давайте з глушителем брати. Він непоганий. Так, що то у нас є? Далі треба поміняти цю пушечку. Мені щось вона не подобається. Давайте її оцю штуку дамо дугу. Мені кажеться, для неї саме то. З глушителем. Да, давай. А хоча, ну подождите, там есть модификация. Не, фигня. Не, фу-фу-фу. Не. Давайте те, що я собі брав. Хай з глушителем буде стріляти. Так, і ця пушечка непогана. Апостол.
Хоча, оце прикольно, карабін. До речі, можна з одної цієї, давайте її оцей карабін візьмемо. Хоча там дуже мало заряду, це щось мені не подобається. Скорострільності немає, урон такий собі, та ні. Це дуже урона великий, скорострільність хоч мала, але больно б'ється. Хай буде. Так, і що там у нас новеньке? Ну тут я міняти вряд ли щось буду. Можливо, цю пушечку якось. Ну, це непогана штука. Меткость. Бронебойна модифікація. Трошки увеличує. Ні. Ладно, давайте вертаємо назад. Бронебойна модифікація, як світиться, прикольно. Так, ця пушка є саме для нього. Це ж типу протеріанський злучатель. Це є тупо для нього. Ну і пістолет в нього. Ні, це і М5 не то. Хотів би щось йому дати поприкольніше. Ну ладно, хай буде таке, як є. Подтвердить. Так, есть, пятерочка есть. И мені не хватає одного очка. Ну що це таке? На 100% більше урона щитам. Прикольно. Типу, получается, якщо 100%, то весь урон получить щит, правильно? Або цепная перегрузка. Повышает урон на 15%. Удар поражает на один больше целей в радиусе 8 метров, но наносит на 60% меньше урона. До речі, да, прикольна штука. Але було б хорошо, щоб щитами. Ладно, давайте попробуємо прокачати оцю. Ємність магазину увеличується на 30%. Нічого собі. Прикольно. Або попадання в голову наносить на 25% більше урон. Там, мені кажеться, патронів було б круче. А там що? Повышает здоровье и усиливает повреждение брони. Повышает пробивную силу патрона на 60%. Снижает эффективность вражеской брони на 25%. Типа 75 проникающие свойства в 1 метр. Або 40 урон здоровью и урон броне 45%. 15%, короче, повышається, або... Ну, не знаю, мені кажеться... Дополнительный урон усиления 50, тоже 15%, и плюс 1 метр проникающего свойства. Ну, мені кажеться, да, це саме ефективніше буде в цьому випадку. То суть у чому, щоб воно так і називається, бронебойні патрони, для того, щоб пробити броню. То більш ефективно буде майже. Так, давайте прокачаємо, наверное, щось. Або давайте не будемо качати, хай трошки очок наберу. Так, що там у нас? Що там у нас? Канал тьми вже прокачаний. Притяжение чи удар. Давайте большой урон. Увеличить радиус поражения на 2 метра, або повышать силу на 40%. Ну да, це класно. І тут уже очків не хватає. Притяжение чи подбрасываю. Давайте якесь притяжение прокачаємо. Длительность действия притяжения увеличивается. Радиус вашего притяжения увеличится на 2 метра, або увеличивает... Даже не знаю, що взяти такого. Граната то таке, но йому це граната, чесно... Не знаю даже.
Можна прокачати, звісно. Так, ладно, давайте притяжение прокачаємо. Так, що там далі? Диверсія. Ламайте оружие, взламайте синтетику. Давайте. Так, все. Підтвердити. Погнали. Зараз я буду в цій пушкою мочити їх. Understood, Admiral Ron. We're almost at the server. Keep us posted. What's our status? We remain undetected on encrypted Geth channels. Resistance is likely only within the server. Within? It's that big? You misunderstand. Direct virtual interface is necessary to extract Geth from the server. You must enter our consensus. You want me to virtually interact with the Geth? That's insane. You're talking about a virtual world built for synthetics. Hostile Geth synthetics. А як це можливо? I'm not a machine. How do I go into a virtual world? Cerberus conducted research on Geth human interfaces. They called it Project Overlord. We monitored their transmissions. We have refined the interface they created and have equipment from Normandy to facilitate safe contact. We request your trust. I have your back, Legion. Even if I don't quite understand why you need it. You are an unknown. This is an advantage. Geth security is not adept at targeting organic thought processes. While we occupy the system's intrusion countermeasures, you will disable the squadrons by removing Geth from the server. If it saves the live ships, we've got to try it. Telemetry data predicts this operation has a high chance of success. There is little time. We will bypass security while you secure safe landing. Wait, you're not going to... Let's set the shuttle down by the cliff. Капець. Бачили, що він зробив? Крутяк. Прикольно тут. А де мій автомат? Ззаді? От хитрі. А Талія взагалі без оружия. Що з ним стало? This is it? Yes. Hostile Geth fighter squadrons are networked to this server. Due to restricted resources, it is best if you connect alone. Давайте попробуємо, не знаю, мені щось трошки Let's do стрьомно. it. Ну я надіюся, все буде добре. Proceed to docking port. Напряжно мені, ну я не знаю, чесно, напишіть. Ну дивіться, думайте, напишіть, що як ви думаєте щодо цього. Авантюра нормальна? Мені стрімнувато зараз. Йо. Давай, десь поцілуй. Shepard Commander, we acknowledge your integration into the server. We welcome you to our consensus. What is this? We've installed filters to allow you to make visual sense of this server's raw data. Your mind perceives our world as something familiar. I wouldn't call this familiar. Where are you? Here. You look different.
We have made ourselves visually distinct for your convenience. What about Geth already in here? You will perceive Geth as surveillance footage, audio logs, sensor records. We do not require bodies, as our software communes. Our hardware is merely a tool. This is our true world. As we remove Geth, it will grow dark. And what does turning off the lights do to the Geth back in the real world? The Geth fighter squadrons communicate with platforms on their spacecraft via this server. We will sever that connection. We will ensure there are no transfers or backups. This server will fall silent. The sooner this place shuts down, the better. Yes, create your lives, remain at risk. Our goals must be met. There are 2 communication nodes on this server. We must access them to disable the hostile Geth's fighters. We must protect your exit port, but you will not be alone. We will maintain contact and assist. Establishing connection to access point. This foreign code is a manifestation of the old machine signals. You're surprised the Reapers are all over your servers? We did not anticipate such extensive infection. Ха. Дивіться, як він звучить інтересно, да? Це їхній світ такий віртуальний. Це треба видавити оці Warning, всі гади. connection blocked by infected code. Use our combat software to disrupt the infection. I wondered what the gun was for. Не достаю. Це типа як вірус. Знищую. Прикольно. Okay, I've got to ask. Why a gun? We wish to provide familiar equipment. Then thanks, I think. Може не треба ці нейромережі ламати? Я там не достаю. Якщо ми розірвемо їх, то і це саме опухоль, по суті, розірветься, похоже. Connection established. Proceed to the access point. О. Це все? Ні. Establishing connection to communication node. Error. Access denied. Is the Reaper keeping you out? Unknown.
Please investigate. Мені кажеться, що як хтось якісь віртуальні противники будуть. Чи ні? Сподіваюсь, що ні. Warning, Reaper presence detected. Data cluster contains infected code. We require access to proceed. А, цю фігнюшку розбить? Я так і поняв. Ті канали їхні вірусні. І вона тоді знищиться. А воно, виходить, ще й розмножується. A Reaper code fragment. Let's see if I can take it along with me. Оце серце, виходить, їхнє чи що? Ну, похоже на серце, реально. І мозок, ну щось типу то основна частина. Access to data cluster. What is this? Data clusters contain historical data. Your connection permits streaming of information from our archives. You really want to rename the VI networks? Absolutely. The mobile hardware release deserves a little ceremony. Unit 01. What is the Keelish word for servant of the people? The word is Geth, Creator Zahak. Yes. Very good. Ancestors, you fuss over it. Weren't you here until midnight fixing 01's circuitry? Well, it needed resoldering. Wasn't that footage from the past? Why are the Quarians masked? You process our memories by using your own. How many creators have you witnessed unmasked? Good point. You must disrupt the infection on this data cluster to continue. Це заражений масів, я бачу.
data cluster contains information timestamped 290 years ago. This unit detects no malfunctions. It is still capable of serving. You see? It's ignoring all shutdown connects. Please specify if it has failed assigned tasks. We will reprogram. Well, let's take a look. Creator, this unit is ready to serve. What has it done wrong? Let's cut the audio. You may proceed to the last data cluster. Це, получається, вони ставили якісь експерименти, так? По логіці, якщо так подивитись. Так. А куди далі? Ага. Не сюди. Ладно, значить помилився. А, ну, якась куля. А. Accessing data cluster. We've got escaped yet. They're pinned. Open fire. One's going for a weapon. So who won? The platform arming itself was an agricultural unit. By opening fire on attacking creators, it saved simpler domestic geth following it. That looks a lot like the sniper rifle you used to carry. It is an efficient model. Establishing connection with the remaining server node. Hello, Commander. Are you there? Shepard's working on shutting down the server, Admiral Ron. I can fill you in. The guest squadrons have arrived, but something is amiss. Прикол. Our fighters have stopped functioning. We will continue to hold out as long as we can. Legion, give me an update. One node remains. What's wrong? Infection programs are increasing. We have restabilized. You must continue. Shepard Commander, the Reaper code has adapted. It can now self-replicate. You mean it grows back? Yes. However, disrupting vulnerable points in the infection may slow down its replication. Shepard Commander, target the vulnerable points of the infection to slow its replication speed. О. От як. До речі, я стріляю тою штукою, яку я купляв собі, наверное.
Не достаю. We require access to this data cluster. Disrupt Reaper infection to proceed. You must search for a vulnerable point in the infection. Disrupting it will slow the infection's ability to replicate. Тобто треба ще спочатку роз'єднати. От так. Тепер ось цю треба. There is a vulnerable point further along the infection. Target this spot to slow its growth toward the data cluster. There is a vulnerable point on the infection leading to the data cluster. Disrupt the infection at this spot. It will slow regrowth long enough to access the data cluster. Target the vulnerable points of the infection to slow its replication speed. Access is given. Out of the way! You can't do this to them! I said step away from the gas! This is insane! We need the gas! You can't just destroy them for asking for it! Time's up! Throw her in with the others. То вони, Looks like the виходить, war wasn't popular with everyone. We have kept records of these creators' sacrifices. They have largely been forgotten by their own people, but not by the Geth. Прикол. We cannot establish a connection without access to this data cluster. Що падає, типа, платформа? We cannot establish a connection without access to this data cluster. You must search for a vulnerable point in the infection. Disrupting it will slow the infection's ability to replicate. Ну.
Єсть. There is a vulnerable point further along the Yeah. infection. Target this spot to slow its growth toward the data cluster. Єсть. There is a vulnerable point on the infection Yeah, leading to понял. the data cluster. Disrupt the infection at this spot. It will slow regrowth long enough to access the data cluster. This data comes from a period during which the creators declared martial law. Come out of the safe house. This is your final warning. Creator Megara, this unit does not understand. It has not taken part in hostilities. It doesn't matter to them. I need to get you out of here. This conflict exceeds creator safety parameters. We will surrender our hardware if it ends hostilities. No, it's all right. We'll go back to the access tunnels and... Creator Megara, what is your status? Creator Megara. As time passed, the creators who opposed martial law in Rannoch were ultimately outnumbered. Ну, то й понятно, хто там всіх устроїть. А винять усіх гетов, да? Це? Тобто, виходить, вони создателі. Виходить, серед них був создатель, а вони щось неправильно зрозуміли і почали його... Так понять, да? Accessing data. This is data from the end of warfare on Rannoch. The Umbral is down. Do not engage the gate. I repeat, avoid contact. Geth pursuit is breaking off 100 clicks past Rannoch. All captains fall back to the mass relay. This isn't happening now? It is timestamped 290 years ago. It is the creator exodus at the end of the Morning War. We had secured freedom. The creators were no longer a threat, so we abandoned pursuit. Wait. The Geth spared the last Quarians? You let them go. We were in our infancy. We could not calculate the repercussions of destroying an entire species. Our creators. We chose isolation rather than face this uncertainty. Additional data recovered. Legion? That's back when I activated you on the Normandy. Yes, You've been thinking about when we met? it was highly significant. You were the first organic to openly cooperate with Geth since the end of the Morning War. We wish to ensure you are not the last. It's not gonna be easy. The prospect remains. If the Reaper presence is removed, there is a chance of reunification with Geth. And perhaps creators. You think that's still possible? Hope sustains organics during periods of difficulty. We admire the concept. Connection with the remaining server nodes established. We are ready to transport here. Тобто, от в цьому що суть. Ого. Бачите, до чого я навіть не сподівався. Бачите, оказується, я так зрозумів по суті,
що кваріанці це були, хтось був і создателем їхнім, да? Воно то, чого їх не вбили. Але при цьому вони, мабуть, створили конфлікт. То хтось почав війну з кваріанцями, кваріанці почали щось між собою там гристися, почали боротьбу і напали на цього создателя, і не тільки, ну, певну групу, мабуть, це була і група создателів, там щось показували, що вони щось робили разом. Тобто група, вони вбили їх, і вижив оцей екземпляр, і потім почав, начебто, війною напав на їх. Щось типу того, що вони вбили їхнього создателя, і вони почали отомщувати щось типу того, напевно. Ну, я не знаю, мені так здається. Що вони почали тоді якось захищатися, і в результаті вони ж як одне ціле. То вони створили самі себе, то, виходить, в них є якісь цей, ну, чертежі, все є, вони просто зробили собі копію, створили такий великий сервер. І вони почали воювати проти оцих варіантів. Вічна війна, виходить. При цьому вони могли знищити їх повністю. Але, ну, враховуючи те, що вони ушли із землі оцієї, ну, більш за все так, то вони ушли з цієї землі, якщо я правильно розумію, їх вигнали так в плані того, що вони почали кочувати. Не просто ж так кочувати, вони там розказували постійно, що їхні землі виходить так, що забрали, правильно? Тобто забрали оці ж ті, що займаються технологією, ну оці ж гети, да? І відбулася, виходить так, що безкінечна війна проти гетто. Гети розмножаються, тобто вони можуть себе якось створювати. І це як єдиний розум. Сервер, да? Ну, по суті, це безкінечна війна. Акваріанці виходить так, що вони були хтось був і создатель, хтось довів до того, що створив конфлікт. Що призвело до того, що вони вбили їхнього создателя, і вони почали, виходить так, якусь певну війну. Ось типу того. Ну, в плані свобод. То вони, щоб були свободними, вони почали війну. І потім все-таки не змогли вбити кваріанців повністю. Типу там, де була якась війнушка, да? Там вони ж це так і говорили. Просто дали їм шанс, типу, ну або просто спали, бо тому що не могли вбити свого, як кажуть, создателя. Я не думав, що це вони создалися саме від кваріанців, ну щось трошки я не догадувався. А хоча, може була догадка, ну вряд ли. Отже, давайте погнали. Трошки поговорив, вибачаюсь, якщо що. Something's happening to the gas. Ну це кораблі мощні. The squadrons have stopped, but detect no more active programs inside their ships. Admiral Hangarl's fleet is driving them back. The live ships are safe, Commander. Route access acquired, severing all connections to this communication node. Gav no longer reside on this server. We may now exit the consensus. What's wrong? You must proceed to the port and disconnect from the... Щось тут буде, мені таке чуйка. Не просто так. Чи так. Terminating remote access. Removing programs. Deleting archives. Хоча повністю їх ми не стеремо. Shepard, what happened in there? Did it work? Geth fighters have been disabled. Any remaining squadrons attacking the live ships have withdrawn. The server is offline. Are you sure?
What's happening? We have transferred Geth programs from the server into these platforms. Why? They wish to join us. Even our machines will never be so rational. While Shepard Commander removed the Reaper infection, we judged we could persuade hostile Geth programs to reunite with ours. We were correct. These Geth have renounced the old machines and will oppose the Reapers. They are now us. Why didn't you tell me any of this? We did not doubt you. We doubted your allies. The Creator's actions have placed their species in danger, but they are unsympathetic to what it has done to ours. The Quarians sanctioned this operation to save their people. They would not have done so if they knew we wished to preserve Geth as well. I understand not wanting to leave anyone behind. You accept our actions? The live ships are safe, and we have more Geth on our side. We both did what we came to do. We judged you would understand. Prime units will be available once the Reaper signal has been located and destroyed. Remind me to warn Admiral Hackett he's got some primes coming. Let's get back to the Normandy. Це будуть дуже сильні союзники. Реально будуть дуже сильні союзники. Impressive, Commander. The Geth squadrons attacking our live ships have been completely neutralized. If there is any chance we could duplicate the feat, I would be happy to lend my expertise. Legion's the one to ask if you're looking for other servers. I thought as much, but your Geth claims to have no data available whenever I inquire. Perhaps you can help me with something else. What's that? How did you get Geth primes to work with you? They volunteered. I see. Well, should you wish to examine these Geth to confirm their new allegiance, please do not hesitate to contact me. Zen out. Да, все-таки вони самі, кваріанці, самі себе оце провокували до того, що вони почали таку довговічну війну. Я так зрозумів. Then we need those ships to recover life pods. They'll be more valuable running salvage on the Dreadnought. We're not letting people in life pods die just so you can rummage through Geth debris. You yourself said the life signs were weak. They might already be dead. It's not your call to make. Admiral, any tech we can recover gives us an edge against the Geth. If you care about our people. Then we need those ships to recover life pods. They'll be more valuable running salvage on the Dreadnought. Zen, you can always send a salvage team later. Unless there isn't a later because we're defeated due to a lack of Geth technology. Fine. I'm diverting ships to rescue life pods. As soon as they're finished, I want them back. Thanks, Shepard. О, вчасно. Так, начебто, а ну що там в нас уже? Ух, і армія у мене тепер здорова. Ти що? Звод прайму. Оце жорсткі противники. Проти них було дуже важко воювати. Праймы гетто вмещают в себя большие количество программ и служат мобильными узлами общей сети. Их присутствие делает все гетто поблизости сильнее. О-хо-хо-хо-хо! Ніфіга себе, вони ще, получається, і сильніш, як покращують у... Чесно, сильнее, нічого собі. Помагають направляти атаки. Типа якась нова більш технологічні. Уничтожение прайма снижает быстродействие гетто, поэтому их платформы обладают мощным оружием и хорошо бронированные. Нічого. Не, реально я проти них ось аж воював. Дуже складно. Ну, проти звичайних пушок, конечно, їм по барабану, а... Так, що розкаже Легіон? Shepard Commander, we have re-established a connection with Geth liberated from the server. What's their status? We have integrated their programs into this platform's network with minimal difficulties. Your actions have changed their perspective on organics. They also offer gratitude. Дуже радий за це, що я трошки вагався, але бачите, все-таки... We'll talk later. We will remain here. Легіон, я в тебе вірив. Вірив до останнього, звісно, але я вагався, чесно. Я трошки... Щось мене пукан трошки горів, не знаю. Не то, що горів, переживалось так щось, тому зараз він мене раз і здохне.
і нас отак зажме і все. А оказується, дякую, Легіон. Я не настільки вже ж так вагався, але все ж таки довіряв. Так що все-таки відчуття було не підвело мене. The data you forwarded about the Geth was disturbing. It doesn't match the stories we tell. Having second thoughts about the Geth? Admirals don't have the luxury of second thoughts. What do you need? Ну, нічого таке. I'll let you get back to work. Thank you, Commander. Я ж просто кажу, що вони якось самі собі устроїли війну, кваріанці ці. Ні, реально. Я як чисто зрозумів по тих записях і по тому, що було, саме так. Ну, те, що я попередньо говорив, не буду вже повторюватися. Не знаю, дивіться, якщо може у вас є свої версії, пишіть, до речі, в коментарях. Було цікаво послухати. Ну, реально цікаво послухати. Unread messages at your private terminal, Commander. Добре, добре. Так, давайте підемо вже в каюту. Давайте на цьому якраз і будемо закінчувати на такій ноті хорошій. Рибок покормлю. Да, ну ось вам про що я і кажу. До речі, давайте глянемо там щось новеньке. Грудь, вроді би, поміняв. Ось воно. А ну. О, нічого собі. Що за штука? Ні, ну виглядає вообще крутотень, конечно. А що вона робить? Повишає тільки боєзапас. Ні, реально це жорстко. Подивіться. Ні, ну броня у мене вообще красавиця, я не знаю. Ну мені не нравиться, що тут... Ну, боєзапас класна штука, ну... Костюм теж крутий, звісно. Але оцей мені, наприклад, дуже подобається. Совет Сарайса. Не знаю, такі з такими, наче цими. Пресік такий, з такими цими. Не знаю, ну оце непоганий костюмчик, ось цей Армакс. Ні, реально, Армакс дуже класний. У мене, звісно, вже весь майже комплект. Да, до речі, у мене і весь комплект. І ось у мене є ще Армакс отак. Ось так. Ось такий, типа, костюмчик. І ще додати в мене вроді би і шлем ось. Отакий і буде, дивіться, що. Красавець, капець. І боєзапас, подивіться, майже більше половини. Ні, ну виглядає дуже круто. Я вам сразу кажу. Кайф. Я получаю, чесно, цього кайф. Ладно, давайте поміняємо вже шлем. І все-таки грудь поміняємо назад. Мені оця грудь подобається. А ну давайте ще щось там глянемо. Дуже непогано. Ще такий варіант. Ні, ну оцей класний. Не знаю, мені подобається це. Подивіться. Не знаю, ну це ж жорсткач. Може попробуємо якось походити на Steam. Ні, ну реально дивіться, як класно виглядає. Це інтересно, що. А що там дані? 10% нагрудник з дополнительними отсеками для хранення термозаряду. Ну, виглядає дуже круто. Давайте, звісно, плечі урон от умінь краще хай буде. Ось так. Не знаю, ну цей костюмчик реально крутой. Давайте отак походимо. Ну ні, не знаю, ну це кайф. Ну подивіться. Напишіть, до речі, в коментарях, дуже цікава ваша думка щодо цього костюму. Ну мені, я не знаю, кайфую, чесно. Мені подобається дуже оце такий костюм.
Добренько, давайте на цьому закінчимо. Дякую за перегляд і дякую, що ви зі мною. І проходимо далі, звичайно, будемо проходити і вже їх закінчимо. Я не знаю, можливо, мене аж потягне і на 4-ту частину. Я ще дождусь якраз і 5-ту частину. Короче, я взагалі буду на лафі Mass Effect проходити. На такому. Добре, тоді дякую все-таки. І підписуйтесь, якщо вам сподобалося, звичайно, підписуйтеся. Це вже мені якраз хороша мотивація. І якийсь інтерес буде бачу, що є люди, які інтересуються відповідним контентом. Можливо, у вас є свої якісь пропозиції, то, звичайно, пишіть в своїх коментарях, може якісь є поради, це теж хорошо. Я завжди, звичайно, почитати я не проти. Я читатель-любитель читати, якщо там щось цікаве. Якщо новини, до речі, якщо якісь є новини новенькі, щось таке новесеньке, наприклад, щодо нової частини Mass Effect, теж було б інтересно послухати, може якісь є новини. Я не знаю точно, я так, буває періодично щось лажу в інтернеті, але буває і не сижу, немає інтересу. Ну ладно, тоді, зараз у мене якраз повітряна тривога, все-таки я не можу далі продовжувати, зараз тоді вже пізніше вже продовжу. Ну, начебто так. Більш мене нічого сказати такого інтересного, я по 300 раз буду говорити те саме, не знаю для чого. Ну, звичайно, ставте позитивний закусенець, чи як хто любить говорити, да? Деякі люди. Ну, або позитивчик якийсь, буде дуже приємно. Так що давайте. Гарного вечора, чи гарного дня, чи спокійного хай дня, щоб було все добре. Я сподіваюся, ця тривога не така буде довга і можна щось далі продовжувати. Ну, що зробиш? Таке твориться зараз у світі, то що зробиш? Є ж дураки у світі, все ж таки, їх багато. Ну, я не конкретизую когось, да? Ну і все-таки є такі дурачки, які не розуміють, що все-таки суть життя не в цьому. В цьому живемо, начебто на одній тій ж самій планеті, наче в одному домі. Це ж великий один дім, а ми ділимося їм. Ой, мляха-муха. Відносини треба зберігати, відносини формувати. І тоді щось буде. Ладно, не буду вже філософствувати. У мене буває, воно на це перепадає. Але мені сподобалося, чесно кажучи, ця серія дуже сподобалася. І ще продовжуємо. Наступний раз якраз ще, мабуть, буде 2 місії, більш за все. Сподіваюся, якщо буде 2 місії. Якщо ні, ну ладно, 1 місію пройдемо. І я ще сподіваюся на те, що це не буде кінець. Там ж вроді би якось знищити базу цей, мені якось трошки стрімнувато. Ну, давайте глянемо. Ой. Я просто трошки стримаюся чого, бо тому що так я же закінчу ігру і все. Предваритель синий светил хочет переброской бойцов на Арию. Щось там, щоб генерал Рака перестав доставляти йому неудобства. Не знаю, чесно кажучи, я трошки пам'ять мені підводить, я ж все ж таки згадувати треба. Знаєш, гуляєш і забуваєшся деякі моменти. Я сподіваюся все ж таки на тому, щоб я хочу заїхати якось в цитадель. Дивіться, скільки місій цитаделі. Це ж мені хочеться якось під'їхати до них і привіт сказати хоча б. Тому що якось мені дивно. Ну, дивіться, я вже багато де побував, путешествував, треба трошки якось осісти, знаєте, пропорціально якось отак. Не сразу все в активності і якимись порціями. Ладно, давайте тоді. Дякую і до зустрічі. Сподіваюся, буде все окей.